ефірі телеканалу ЮА Тернопіль програма «Тема дня». Вчора у Тернополі під обласною державною адміністрацією представники профспілок вийшли на акцію протесту проти змін до трудового законодавства. Сьогодні у нашій програмі ми говоримо про проект закону 2681, який рекомендував до прийняття парламентом Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Гостем студії є Андрій Присяжний, голова обласної ради профспілок. До розмови ми повернемося за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет моєї колеги Марії Котенко. Третяково геть! Позбавлення її депутата Верховної Ради, народного депутата України. Ми вимагаємо, щоб не вносилося на розгляд законопроект 2681 про профспілки, петиція щодо зняття якого була підтримана більше як 25 тисячами голосів. Ми вимагаємо відкликання з поста голови Комітету Верховної Ради України Галини Третьякової, яка дозволяє собі лобіювати цей закон, а окрім того, зневажливе ставлення до простого українського народу. Акцію підтримали представники профспілки працівників охорони здоров'я, розповідає учасниця Олена Теравська-Крет. Якщо приймуть вказані законопроекти, проти яких сьогодні виступає профспілка, це законопроект фактично розглядається новий трудовий кодекс. Зараз створений спільний представницький орган, який це розглядає, який суттєво звужує права найманих працівників, фактично найманого працівника перетворює у раба безправного, який не буде мати порівняно з чинним законодавством, суттєво звужується його права. Акція відбулась в усіх областях України. Вона попереджувальна, каже голова Тернопільської обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Він передав звернення голові обласної ради Віктору Овчаруку та попросив надіслати його до президента України та голови Верховної Ради України. Звернення учасників акції розглянуть на сесії обласної ради 6 липня, розповів голова обласної ради Віктор Овчарук. Отже, розкажіть про мету проведення акції. Я хочу повернути нас трошечки в історію. Ще парламент попереднього скликання в першому читанні проголосував за трудовий кодекс України, над яким три сторони, уряд, профспілки, роботодавці, працювали більше 10 років. І ми сподівалися, що буде певна спадкоємність. І вже парламент наступного скликання в остаточному варіанті прийме цей трудовий кодекс. Це була непроста робота, тому що сторони йшли на уступки одна одній, шукали компромісні варіанти розв'язання певних проблем, але дійшли згоди. Натомість, коли прийшов склад нового парламенту, монобільшість вирішила лібералізувати трудове законодавство, як вони його називають. Але словами самої пані Галини Третьякової, яка очолює Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту ветеранів, дискримінувати пряма мова найманих працівників. І, власне, всі їхні зміни, які стосуються трудового законодавства, спрямовані на те, аби становище найманих працівників було складнішим, гіршим, і ми не могли з цим погодитися. Ще з початку поточного року ми намагалися спілкуватися з нашими партнерами, доводити свою точку зору. Власне, хочу уточнити, законопроект 2681 зареєстрований ще наприкінці минулого року. Чому акції протесту відбулися саме зараз? Був законопроект 2708, ініціатором цього законопроекту, він так і називався, законопроект про працю. Тобто хотіли підмінити кодекс законів про працю, який має приблизно 270 статей, отаким собі законопроектом на 99 статей. І законопроект 2681, ініціатором якого була саме пані Третьякова, або, більше того, 42 народних депутати від партії «Слуга народу», і саме комітет, який очолює пані Третьякова, рекомендував Верховній Раді його до прийняття. Ми виступали відразу проти двох цих законопроєктів. Ми провели 30 січня акції протесту в місті Києві і в обласних центрах України. Це вже наша друга акція. Але оскільки уряд Гончарука пішов у відставку, а він був ініціатором законопроекту 2708, цей законопроект був відкликаний від Верховної Ради. Немає ініціатора, немає розгляду. А тут ініціатор Комітет Верховної Ради. І законопроект 2681 залишився у
Верховній Раді. Більше того, він 20 травня включений у порядок денний поточної сесії Верховної Ради. Зрозуміло, що ми не заспокоюємося із приводу законопроекту 2708, бо помінялися дієві особи, але їхнє ставлення і їхні завдання з приводу модернізації трудового законодавства не змінилося. Ми маємо інформацію, що надалі Кабінет міністрів буде пропонувати Верховній Раді той самий законопроект у тому ж самому вигляді. Розкажіть про нього більше, щоб ми розуміли, про що йдеться. Про що йдеться? Йдеться про те, що сьогодні законодавець хоче змінити радикально умови роботи людини найманої праці, починаючи від прийому на роботу, закінчуючи його звільненням. Ну, скажімо, прийом на роботу тепер буде здійснюватися виключно на підставі письмових договорів. На теперішній час людина прийшла на роботу, написала заяву, керівник видав наказ, її прийняла на роботу, вона вважається офіційно працевлаштованою, отримує офіційну заробітну плату, платить податки, єдиний соціальний внесок. Надалі ж планується, що все це перевести у договірну форму. Зрозуміло, що перевага буде у роботодавця, бо роботодавець матиме в себе, він має кадрову службу, має юридичну службу, які випишуть умови договору таким чином, що робітник, можливо, і не розбереться повноцінно у його нюансах. Ми за колективно-договірне регулювання системи оплати праці. Коли є колективний договір, коли є розділ, як оплачується заробітна плата, які заохочувальні додаткові виплати, це можуть бути премії постійного характеру, премії одноразового характеру. І це повинно бути системним документом колективного договору. А коли це перевести, що сьогодні я з Іваном укладаю такий-то договір на таких умовах, бо Іван, можливо, мій родич, от. А когось я приймаю вже на інших умовах, тому ми з цим не погоджуємося. А далі навіть в процесі роботи хочуть зняти обмеження надурочних годин. Зараз це 120 годин на рік, там же йдеться про безмежне використання надурочних годин. Як це може вплинути на звичайного мешканця нашої області? А на звичайного мешканця він буде працювати більше, а буде отримувати або стільки, скільки отримує, а буде отримувати ще менше. Бо в теперішній час оплата надурочних здійснюється в подвійному розмірі, а законодавець пропонує оплачувати надурочні роботи в розмірі 20%, тобто у 5 разів менше. Но найбільше, що нас вразило, це умови типи трудових договорів. Їх буде 7, в тому числі трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Що це означає? Сьогодні людина приходить на підприємство, праця влаштовується на умовах договору з нефіксованим робочим часом. Тобто, якщо є робота, йому телефонують і кажуть: «Петро, ти виходиш на підприємство, працюєш». Він відпрацював енну кількість годин, прийшов, йому зафіксували це, нарахували йому за ці години заробітну плату. Якщо він жодного дня протягом місяця не виходив, йому ставиться тільки 8 годин і оплачується цих 8 годин. Це можливості прихованого безробіття. Тобто, я можу ходити на роботу кожен день, але мені поставлять тільки 8 годин. І таким чином вже означає, людина офіційно працевлаштована, в центрі зайнятості вона не знаходиться, але вона практично або не працює, або працює в тіньовому режимі. І то, що стосується звільнення, це просто перли, певно, не закордонних документів, це вичитали з американських, можна звільнити людину без будь-яких причин. От директор підійшов і каже: «Петро, ти від завтра в нас не працюєш, ти звільнений. Чому? Бо ти мені не подобаєшся». Правда, є там певні особливості, в залежності від стажу роботи є період попередження за це безпричинне звільнення. Але це безпричинне звільнення, цей період попередження можна замінити грошовою компенсацією. Тобто людину можна звільнити в будь-який момент. І ми проти такої лібералізації трудового законодавства. Навіть при теперішньому трудовому законодавстві, яке наші опоненти називають радянським, там, комуністичним, бо Кодекс законів про працю прийнятий в 1971 році. Але ж він за роки незалежності України отримав більше 80 системних змін. От прийняв парламент закон про охорону праці. От вам розділ охорони праці. Парламент прийняв закон про відпустки, а вам закон про розділ про відпустки. Тобто він осучаснений. І саме цей Кодекс законів про працю стоїть на сторожі прав найманої людини. Чи потрібно зараз ще його змінювати?
треба деякі моменти усучаснювати, треба модернізувати, але ця робота повинна проводитися на тристоронній основі. Є закон про соціальний діалог, є соціально-трудові відносини, в них участь беруть три сторони – влада чи органи державного управління, називаємо їх Кабінет міністрів, обласна державна адміністрація чи будь-який галузевий орган державного управління. Об'єднання роботодавців, які створюють робочі місця, які наповнюють бюджет, платять податки, і наймані працівники, яких представляє профспілка в цьому процесі. Тобто ці три сторони повинні обговорювати документи, позиції, доходити спільної точки зору, і тоді вже цей документ може вийти в світ. А коли сьогодні Міністерство розвитку економіки, сільського господарства і торгівлі одноосібно це розробило ще за часів Милованова, підсунуло Кабміну, Кабмін проголосував і передав у парламент. Тобто профспілки не брали участь? Не брали участь. Більше того, ми отримали підтримку, дуже важливу і дуже потужну підтримку міжнародної профспілкової спільноти, і міжнародної конфедерації профспілок, і Європейської конфедерації профспілок. Голова Європейської конфедерації профспілок Лука Вісентіні приїжджав в Україну. Шкода, що з ним не зустрілися там прем'єр-міністр, президент. Він отримав підтримку послів країн ЄС. Він зустрівся із Третьяковою, він тоді зустрічався з Миловановим. Пояснюємо їм, що люди добрі, якщо ви хочете в Європу, то такими рішеннями ми вас не приймемо в Європу. Ви сьогодні декларуєте європейські цінності. В Європі все відбувається саме на тристоронній основі. Навіть коли було переформатовано керівництво Європейської комісії, то голова Європейської комісії, перша зустріч її була із Лукою Вісентіні, головою Європейської конфедерації профспілок, аби обговорити сьогодні проблеми тих людей, які формують економіку. Бо без робочих рук, без робочих голів, бо є інтелектуальна праця, є фізична праця, ну нічого в цій країні не буде. Так, треба керувати, треба вміти організовувати виробництво, бути там топ-менеджером чи чимось, але без тої простої людини, яка сьогодні працює за станком, за столом, не буде внутрішнього валового продукту. Чи є позитивні моменти в законопроекті 2681? В законопроекті 2681 жодного позитивного моменту немає. От в законопроекті 2708 деякі риси позитивних змін були. Ну, зокрема, я вже говорив про типи трудових договорів. Один з них – це сезонний трудовий договір. Так, доцільно його запровадити, оскільки в нас є підприємства, які мають сезонний тип роботи. Це до сюди можна віднести цукрові заводи, вони працюють тільки в сезон цукроваріння. Тут кар'єри, вони зимою, коли снігами заметає, снігів, правда, не було, от, вони теж працюють сезонно, це можливо. Крім того, там був ще такий позитивний момент, що вони планували збільшити тривалість, мінімальну тривалість відпустки з 24 до 28 календарних днів. От і весь позитив, який зазначений в цьому. Тому кажу, ми готові до модернізації, хотіли би, щоб була зміна трудового законодавства, але щоб ця реформа була справедливою, аби вона враховувала інтереси сторін. Чи висловили ви свою позицію і конкретними пунктами змін до цього законопроекту? Звичайно. Ми навіть спільний представницький орган профспілок напрацював свій проект відповідного закону. І через депутатів Верховної Ради, зокрема, в нас є представник Федерації профспілок у Верховній Раді України Вадим Івченко. Крім того, наш колега, голова Конфедерації вільних профспілок України, це наша партнерська організація профспілкова, Михайло Волонець, є народним депутатом. І саме вони вдвох передавали цей документ у Верховну Раду. І зараз, до речі, у Верховній Раді є теж тристороння комісія, яка працює над альтернативним варіантом трудового законодавства. Але чомусь до уваги цієї комісії, роботи цієї комісії не беруть. Педалюють виключно от законопроект про працю і закон номер 2681. Швидше всього, що і Третьякова, і Міністерство економіки є виконавцями. Воля йде від якогось центру. Якщо повертатися до акції вчорашньої, хто підтримав цю акцію протесту в Тернополі? В першу чергу акція протесту була проведена обласною радою профспілок і обласними галузевими профспілковими організаціями. Ми мобілізовували свій профспілковий актив на проведення цієї акції. Шкода, що в умовах карантинних обмежень нам виставили рамки не більше 30 осіб.
Ми законослухняні люди, і організація наша офіційна законослухняна, ми дотрималися цієї норми. Були представники всіх галузей, які сьогодні працюють в Тернопільській області. Акція носила характер всеукраїнської, подібні дії відбулися в багатьох областях, та в всіх областях України. Якщо ми вчора спостерігали за інформаційними новинами, то були повідомлення із півдня, із півночі, заходу, сходу. Найбільша акція відбулася у Києві під стінами Верховної Ради. Там карантинні обмеження менші, і я думаю, що навіть не сотні, а тисячі профспілчан вийшли під стіни Верховної Ради, провели мітинг, провели пікет. От знову ж отримали підтримку певної групи народних депутатів України, але не монобільшості. На жаль, ми отримали ще одного представника свого в Верховній Раді, це Сергій Рудик, мажоритарник з Черкаської області. І сьогодні саме через них ми намагаємося достукатися. Принаймні, ми сьогодні в Верховній Раді маємо трибуну. Є наші люди, які здатні оголосити, які здатні донести як до депутатів Верховної Ради, так і до суспільства в цілому через засоби масової інформації про нашу позицію. Ви передали звернення голові Тернопільської обласної ради. Про що там йшлося? Звернення було коротким, і в нас є три вимоги. Вимога перша, аби Верховна Рада України не розглядала законопроект 2681. Хочу ще зазначити, от законопроект 2681, він пройшов експертну оцінку Міністерства юстиції і головного науково-експертного управління Верховної Ради України. І ці законопроекти отримали негативну оцінку. І Мін'юст, і це головне управління рекомендувало Верховній Раді цей проект не вносити в сесійну залу. Бо він порушує і чинне законодавство України, і міжнародні конвенції, які Україною ратифіковані. Більше того, є ж форма народної демократії, так звані петиції. Добре, ми оголосили, зареєстрували петицію, зібрали більше 25 тисяч голосів. Про що саме петиція? Про те, щоб про не розгляд цього законопроекту, щоб його зняти з розгляду, не допустити його до парламенту. І що ви думаєте? Вони взяли результати петиції до відома. Більше того, до глибокого відома. Все, от вам народна демократія, от вам петиція. Це для чого ж тоді петиція? Коли народ висловився, коли зібрані необхідна кількість голосів. Друге, з приводу трудової реформи. Так, вона потрібна. Ми за те, щоб її провести. Але справедливо. І ми просимо депутатів Тернопільської обласної ради звернутися до Кабінету міністрів, аби цю трудову реформу, напрацювання її позицій проводилося на тристоронні основи, що я згадував. Кабінет міністрів, об'єднання профспілок, об'єднання роботодавців. Ну і зрозуміло, що такі соціально цинічні і громадсько безвідповідальні публічні заяви пані Третьякової, ми проти того, аби вона очолювала комітет з питань соціальної політики. Оце людина, яка принижує соціально вразливі верстви населення, сьогодні очолює комітет соціальної політики. Більше того, я думаю, в демократичній цивілізованій країні її вже не було серед числа народних депутатів будь-якої країни. У законопроєкті 2681 йдеться також і про профспілки. Що саме? В даному випадку в цьому законопроєкті законодавець хоче обмежити права профспілкових організацій. Ми маємо за теперішнім законом певні контрольні функції, де ми контролюємо, скажімо, правильність виплати заробітної плати, здійснення соціального страхування. Ці функції хочуть від нас забрати. Це громадський контроль, наголошую. Є органи державного контролю, там Держпраці, прокуратура, а ми є громадська організація і здійснюємо громадський контроль. Ми повинні знати, чи правильно нараховується заробітна плата членам нашої організації. Коли роботодавець грубо порушує чинне трудове законодавство чи умови колективного договору, ми маємо право зараз вимагати його звільнення по статті 45. І так і є, звільнення на вимогу профспілкової організації. Цю функцію хочуть від нас забрати. Для того, щоб розвивати в трудових колективах культурно-масову роботу, бо ми ж маємо там гуртки, ансамблі, і інколи так ми тішимося, як ми проводимо фестивалі, художня самодіяльність. Правда, що воно ж потрібно. І за теперішнім законодавством, для здійснення культурно-масової спортивно-здоровчої роботи, роботодавець має право перераховувати на рахунок профспілкової організації кошти в розмірі 0,3% від фонду оплати праці. Тепер кажуть, ні, не треба нам розвивати ні фізичної культури, ні спорту. Хай люди виключно гарують на роботі, а після роботи ще їдуть гарувати на якісь свої дачі.
Є профспілкові активісти, які на вістрі сьогодні соціальної боротьби. І вони повинні мати певні захисні механізми. І такі механізми передбачені діючим законодавством. Сьогодні члена профкому не можна звільнити з займаної посади без згоди вищестоящого профспілкового органу. Крім того, якщо голова профкому прийшов, здав свої повноваження, ще рік його не можна звільняти з роботи. Сьогодні профспілкові активісти мають право на 6 календарних днів в році оплачуваних для здійснення профспілкової діяльності. Це може бути профспілкове навчання, це можуть бути виїзди на якісь акції протесту. І ці норми законодавець хоче прибрати. От сьогодні для того, щоб створити політичну організацію, партію, навіть в межах всієї України достатньо 3 осіб-засновників. Так? Вони зібралися, підписали там той засновницький установчий договір, і вже партія є. Сьогодні, щоб створити первинну профспілкову організацію, теж треба 3 людини. Вони зголосилися, виявили бажання, створили. Натомість законодавець хоче змінити цю норму і каже, що треба 10 осіб. От буде 10 осіб, бажаючих вступити в профспілку, значить буде профспілка. Це дискримінаційна норма. Якщо брати до уваги профспілки Тернопільщини, скільки їх налічується в нашій області, які є найчисельніші і які найменш чисельніші? А ми зараз об'єднуємо 18 обласних галузевих профорганізацій з загальною чисельністю 85 тисяч чоловік. Найбільш чисельні, звичайно, це профспілки бюджетних галузей. В першу чергу це освіта і наука, це близько 40 тисяч, охорона здоров'я майже 20 тисяч. Сюди ж культура, соціальна сфера державних установ, державних службовців. На жаль, виробничі профспілки в нас поступово занепадають, бо в нас і виробництва як такого зараз немає. А крім того, не завжди приватник хоче бачити в себе на підприємстві профспілку. Він за побудову громадянського суспільства в цілому в державі, десь, можливо, в місті чи в області, але на території мого підприємства зась. Ще буде хтось мені тут вказувати, контролювати мене. Давайте для прикладу наведіть один з крайніх випадків, коли вам вдалося відстояти профспілці, вдалося відстоювати права найманого працівника. От зараз крайній, як ви називаєте, випадок, а ми працюємо над проблемою приватизації спиртових заводів Тернопільської області. Зараз вони називаються місцями провадження діяльності. Так, вони були зміни до відповідного закону, вони йдуть на приватизацію. Що захотів ДП «Укрспирт», це державне підприємство «Укрспирт», дати на приватизацію тільки нерухомість, майно, без людей. Вони в січні скорочують на 30, намагаються скоротити на 30% наймних працівників. Потім в березні видають наступний наказ, ще там на 50-60%. Ми розібралися в ситуації і зараз зберігаємо трудові колективи вже Марилівка, Хоростків. Сьогодні їдемо у Козлів і аналогічно зустрічаємося з трудовим колективом, пояснюємо позицію. І ми категорично виступаємо проти звільнення людей, і поки що нам вдається, що ці люди залишаються в трудових відносинах з цими підприємствами. І на завершення, все ж таки, які результати, скажімо, цієї акції, яка відбулася вчора, для вас будуть прийнятними, і ви підтримуєте законопроект 2681? Прийнятними результатами акції буде відкликання цього закону його ініціаторами, створення відповідних підготовчих робочих груп, комісій, можна назвати по-різному, учасників цього процесу. Знову ж наголошую, уряд, профспілки, роботодавці. Ми напрацьовуємо відповідні пропозиції спільні. Ми можемо там дискутувати, сваритися, покидати. Ну, різні можуть бути форми. Кожен буде домагатися свого, правда ж? Але ніколи розвиток ситуації не йде по краю, він йде посередині. От треба знайти оцю середину, яка дасть можливість всім добре жити і розвиватися. Бо що сьогодні хоче найманий працівник? Та пристойної заробітної плати, безпечних, здорових умов праці і соціального захисту. Йому треба, власне, відтворити свою робочу силу. Але ця заробітна плата повинна йому дати можливість придбати житло, харчування, одяг і відпочинок. Роботодавець в нього простіший, в ньому якомога більше прибутку, більше доходів, менше витрат. Але орган державного управління, уряд чи держава хоче економічного зростання і громадянського спокою.
Так от, нехай держава і забезпечить економічне зростання і громадянський спокій, звівши інтереси сторін до бажаного результату. Дякую вам за розмову та роз'яснення. Нагадаю, що гостем студії сьогодні був Андрій Присяжний, голова обласної ради профспілок. До побачення.